з берези, тому що вона гарна, біла і гарно дивиться. Ціна ялинки насамперед залежить від її висоти. Найменші – по 10 гривень, найвищі плетені можна придбати за 60 гривень. Ближче до Нового року ціни можуть зрости. Альтернатива живим – штучні красуні. Щоправда, вони дорожчі у кілька разів. Скажімо, 2-метрова ялинка з білим напиленням – 410 гривень, 3-метрова – 780 гривень. Продавати живі ялинки легально цього року можна лише у двох місцях нашого обласного центру – на Майдані мистецтв та на центральному ринку Тернополя.